вітаю. Це тема дня в студії Катерина Лисюк. 1 жовтня президент України Володимир Зеленський на брифінгу підтвердив, що Україна під час зустрічі контактної групи у Мінську погодила так звану формулу Штайнмайєра щодо виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей. Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо. За умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні, журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під пулом кулемет не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Саме тому немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. Ніякої. Ми відповіли на лист пана Сайдіка, що ми погоджуємо текст формули Штайнмайєра. Формула Штайнмайєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Ми зовсім не говоримо про структуру цих виборів, але ми розуміємо, коли ми говоримо, якщо ми хочемо з вами, щоб вибори пройшли згідно законодавства України, то ми розуміємо, що не може бути ні кулеметів, кордон повинен бути наш. Вчора, вже після брифінгу президента, колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін на своїй сторінці у мережі Facebook прокоментував погодження на реалізацію формули Штайнмайєр. Прошу показати фотографію. На формулу Штайнмайєра погодились очікувано. Тобто російську умову щодо проведення нормандської зустрічі виконали. Теж очікувано. Текст ми не бачили, але схоже, що вибори мають бути в цілому вільними та чесними. Тобто Росія їх зробить невільними і нечесними. І взагалі не виборами. Формула Штайнмайєра не має жодного сенсу без того, щоб вона була вмонтована в план дій. Тобто дорожну карту. Сьогодні о 12-й годині на своїй сторінці в мережі Facebook речниця представника України в тристоронній контактній групі з мирного врегулювання на Донбасі Дарка Оліфер оприлюднила текст листа із підписом Леоніда Кучми, який містить так звану формулу Штайнмайєра. Лист, який Леонід Кучма вчора підписав на адресу представника ОБСЄ на переговорах у Мінську Мартіна Стайдіка, написала Оліфер і додала копію документа. Про формулу Штайнмайєра та можливості проведення позачергових виборів у Донецькій та Луганській областях сьогодні обговорювали і у Верховній Раді. Прошу сюжет. Володимир Зеленський зустрічався з фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Сергій Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри. А депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмайєра було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Російської Федерації в нормандському форматі. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки.
Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради. Немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмайєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів. Діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Чому формула Штайнмайєра для України не дуже добре? Тому що вони наполягали на тому, щоби вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмайєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. Сьогодні в Україні відбулось, в різних містах України відбулось дуже багато акцій протесту, якраз проти формули Штайнмайєра. В Миколаєві їх було дві. О 16:30 біля будівлі СБУ влаштували акцію протесту представники Української національної політичної партії «Національний корпус», представники громадського об'єднання Асоціації учасників та інвалідів АТО, національні дружини, державницька ініціатива «Яроша», політична партія «Свобода», представники правого сектору, волонтери та миколаївці. Докладніше про акцію протесту у сюжеті наших колег з новин Вікторії Андрушків та Василя Філімона. Олександр Глущенко, голова Миколаївської громадської організації «Національні дружини», до акції долучився, тому що не згоден із формулою Штайнмайєра. Там не може бути здорової оцінки зі сторони ОБСЄ, тому що вони за 5 років ніяк не бачили там російських військових. І основа формули закладена в тому, що всі вибори, все інше будуть признані чинними, якщо оцінку дасть ОБСЄ своє. А як оцінку ОБСЄ може дати нейтральну і таку, яка вона є в дійсності, якщо вона за 5 років не побачила російських військових там. Дмитру Салімону, 24 роки, представник політичної партії «Національний корпус». Хлопець також проти використання формули Штайнмайєра. По-перше, це те, що не вказано взагалі дуже важливі нюанси. Що буде з тими, хто воював проти українців, які захищали свою територіальну цілісність, свої домівки, свої родини. Тобто тут ми повинні самі шукати відповіді на ці питання. Але суспільство не повинно це робити. В нас є президент, він гарант Конституції, в нас є чинна легітимна влада, яка повинна давати чіткі відповіді, щоб такого не відбувалося. І ми вимагаємо дійсно, щоб з нами говорили на одному рівні, а не десь щось від нас приховували і прийде час, ви тоді дізнаєтеся. Вимоги пікетувальників наступні. Перш за все, ми маємо в будь-якому форматі денонсувати ці угоди, які були в Мінську 3 буквально вчора. Тобто ми маємо зрозуміти, яка участь міністра міжнародних справ, іностранних справ України Клімкіна в цьому всьому процесі, тому що нещодавно в СМІ з'явилася інформація, що він вів перемовини в такому форматі і з приводу саме таких речей, які звивають українські інтереси вже протягом місяця. Це безпосередньо Служба безпеки України має чи підтвердити, чи спростувати такі речі. І якщо це підтверджується, такий міністр має йти відставку.
немає значення, скільки він пропрацював, він не стоїть на засадах інтересів України. Останнє, ми пропонуємо, звичайно, ми не просто хочемо казати, що ми проти всього, ми пропонуємо звернутися саме до бутапештського формату, де Україна має більш сильні позиції і легальні позиції, щоб витребувати від міжнародної спільноти захисту своїх інтересів. О 16:20 акція розпочалась. Подібні заходи по регулюванню миру на Донбасі не має складатися з одного аркушу А4, як ми бачимо на Мінську 3. Ми бачимо, що там немає інтересів України. Те, що нам заявляли, що буде роззброєння сепаратистів, що буде український кордон в ОРДЛО, ми не бачимо цього в цьому документі. І ми зараз бачимо, що ці кроки хочуть імплементувати вже законодавчо. Ми маємо, як свідома спільнота, показати, що ми не допустимо цього, що немає в поразці чи ганьбі інтересів України. Це просто зрада. Зрада людей, які поклали своє життя за незалежність України. О 16:30 лист з вимогами занесли до будівлі та передали працівникам Служби безпеки України. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Слава Україні! Героям слава! Ніяких нюансів, проблем не було. Просто співробітники СБУ не бажали виходити до публіки і спілкуватися. Однак вони щиро пообіцяли, що вони передадуть всі наші вимоги та переживання і будуть намагатися всіляко регулювати цей конфлікт. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На зв'язку зі студією якраз Денис Янтар, голова політичної партії «Національний корпус» міста Миколаєва. Тож, Денис, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Денис, розкажіть, будь ласка, конкретно, які вимоги ви виклали у цьому листі? Це перше запитання. І друге запитання, хто саме прийняв вашого листа вже в приміщенні СБУ? Дивіться, щодо вимог. Виходячи з того тексту, який нам відомий, який зараз опублікували, він є неприйнятним для нас, тому ми вимагаємо, щоб публічно денонсували будь-які навіть ці квазі-угоди, які відбулися нещодавно в Мінську, потім, щоб розслідували справи по тим людях, які ведуть подібні перемовини і дають певні міжнародні погодження. Тобто, в першу чергу, міністри закордонних справ мають розібратися в його участі у цих угодах. Ну, і інших осіб, відносно інших осіб, також треба провести розслідування. Це безпосередньо вже парафія СБУ. Ну, тому що не може бути от публічні такі заяви від президента, в тому числі, що ми на щось погоджуємось, потім будемо це якось назад повертати. Це для України це суттєві втрати на міжнародній арені. Тому не можна так халатно відноситись до таких от посилів до міжнародної спільноти. І також ми, звичайно, надали свій варіант, який неодноразово вже озвучили, який є логічним. Перемовини не в форматі квазі Мінського якогось, а в форматі Будапештського меморандуму, який підписаний офіційними особами, не колишніми президентами чи незрозумілими особами, а якраз офіційними представниками США, Великобританії і інших країн, які гарантували нам суверенітет. І це вже буде суб'єктність України, бо, на жаль, в тому форматі, який зараз відбувається, Україна виступає знову-таки об'єктом. З того тексту, що ми бачили, що знову-таки будуть вибори, якщо ОБСЄ скаже, що на цій території волевиявлення було вільним, то тоді Україна їх визнає, і тоді вже особливий статус Донбасу і все інше вступає в повній мірі в силу. Однак, знову-таки, Україна ніяк не буде впливати на цей процес, вона стане знову таки об'єктом геополітичних ігор. Ну, я вважаю, що досить цього. І такі суттєві документи, Денис, вони не можуть складатися з одного аркушу. Я вас зрозуміла. Тобто ви складали свої вимоги саме дивлячись на цей документ, який виклала речниця представника України? Так, звичайно. Він дуже абстрактний, розумієте?
це наш крок, перший крок на міжнародній арені щодо врегулювання, і він настільки абстрактний, що його можна крутити, як хочете. І зараз Україна буде назад повертатися, бо я впевнений, що немає іншого як виходу, окрім того, щоб чітко розмежувати обов'язки сторін. Тому що президент вчора каже, що в нас не буде демілітаризація цієї території і буде український кордон. Сьогодні представники, там терористи ОРДЛО кажуть, ніякого українського кордону, ніякого роззброєння. Ну, тобто ми знову в тупіку, але кроки зробили, і тут два виходи до України. Або ми маємо погоджуватись на будь-який формат, який хоче терористи, або ми просто несерйозний суб'єкт міжнародного права. Бистро. Я вас зрозуміла, Денисе. Дивіться, хто саме прийняв вас, ваші вимоги, лист з вимогами? Я, чесно кажучи, не питав. Тобто не новий очільник? Ні, це був не очільник СБУ, це, ну, так розумію, людина, яку він призначив до цієї місії. Я зрозуміла. Дякую вам, Денисе, за відповіді. Гарного вечора. Що ж, продовжуємо. Друга акція протесту розпочалася о 19:00 біля будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Там була наша кореспондентка Марія Савицька. Трохи пізніше вона до нас приєднається і розповість, що саме там було. А зараз я пропоную перейти до телемосту з нашими колегами із Запоріжжя, з Ольгою, ведучою редакторкою також теми дня, Ольгою Вакалою. Тож, Олю, я тебе вітаю. Так, воєнні, які нам повинні гарантувати безпеку. Я повинен сісти на участок. Тобто, ще раз говорю, безпековий компонент має бути на першому місці. Я перепрошую, зараз перебиваю, Романе. У нас є на зв'язку колеги з Миколаєва. Тема дня сьогодні в Миколаєві теж про те, як Миколаїв реагує на нові політичні умови, в яких опинилася Україна. І моя колега Катерина Лисюк, дуже рада її бачити. Вітаю, Катю. І якщо можна, кілька слів про те, що у Миколаєві сьогодні, а ми вам скажемо, що у Запоріжжі. Прошу, Катю. Вітаю, Олю. Також дуже рада тебе бачити. Сьогодні в Миколаєві відбулось дві акції. О 16:30 біля будівлі СБУ представники Національної політичної партії «Національний корпус», представники громадських організацій, асоціації учасників та інвалідів АТО, національні дружини, державна ініціатива Яроша, політичні партії «Свобода», представники абсолютно різних політичних сил, а також правого сектору, вони зустрічалися там, біля десь близько 80 людей там були присутні. І вони написали листа на ім'я. Катерина Лисюк, яка сьогодні веде тему дня в Миколаєві, і їхня програма «Суспільний Миколаїв» присвячена виходу реакції Миколаєва. Дуже цікаво було почути, скільки людей вийшло, яка там ситуація, скільки мирно і цікаво. Я знаю тільки, на жаль, поки нема зв'язку. Почекаємо, може, спробуємо ще зв'язатися. Наскільки знаю, у них в 16:30 вони виходили під СБУ, там теж Нацкорпус і колишні військові, ветерани. І в 19 вони збиралися на свій майдан, не в 18, як у нас, в 19 збиралися. Шановні глядачі, у нас зараз технічні проблеми, ми не можемо зв'язатися з колегами із Запоріжжя, трохи пізніше ми з ними об'єднаємося і поговоримо, як реагує громадськість у Запоріжжі, і розкажемо відповідно про себе. Тож, я пропоную ще раз подивитися відеоматеріал, як реагувала Верховна Рада, депутати Верховної Ради, на формулу Штайнмайера. Тож, прошу. Володимир Зеленський зустрічався з фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Сергій Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри. А депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмайера було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Російської Федерації в нормандському форматі. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки.
Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмайєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів. Діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Чому формула Штайнмайєра для України не дуже добре? Тому що вони наполягали на тому, щоби вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмайєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. Отже, до нас приєдналася Марія Савицька, журналістка UA Миколаїв. Вона якраз була присутня на акції протесту біля Миколаївської обласної державної адміністрації. Тож, Марія, будь ласка, що там відбувалося? Прошу. Ви знаєте, в цій студії я можу поділитися хіба що своїми враженнями. Я не можу давати будь-якої оцінки, тому що там відбувалося враження. Буквально за 5, максимум 10 хвилин біля меморіалу Струни пам'яті там було вже понад сотню людей, це однозначно. За оцінкою поліції близько сотні, за оцінкою організаторів вони назвали цифру близько 300. 300 – це так, це завелике число. Брали участь представники громадських організацій, волонтери і волонтерський пост на залізничному вокзалі, на автовокзалі, громадські організації, які працюють з волонтерами, громадські організації, до складу яких входять учасники антитерористичної праці, учасники бойових дій. Заявку на проведення цієї акції подала Ірина Абрамова. Абрамова достатньо відома в Миколаєві волонтерка. Так. І ця акція безстрокова і цілодобова. На той момент, коли ми їхали, наша знімальна група їхала вже з площі, люди залишалися там, вже були, такі вони кучкувалися, розмовляли вже на якісь свої теми, але ніхто не розходився. Всі продовжують стояти там. Їх вимоги вони виклали ось на папері, у мене вони є. І завтра перші свої вимоги вони передаватимуть депутатам міської ради. Згодом під час сесії обласної ради вони передадуть аналогічні вимоги і до них. Хочуть, аби депутати місцевого рівня звернулися до Києва і... власне, всі ці домовленості за формулою Штайнмайєра відмінили. Тому що, по-перше, вимагають, аби Донбасу не надавали такий статус, який він прописаний по цій формулі, проти проведення виборів під наглядом ОБСЄ, адже ОБСЄ, на думку організаторів цієї акції, не так гарно показало себе на сході країни протягом цих років. Не хочуть вибори там проводити і не вірять в те, що російські війська, Росія забере свої війська з території окупованих, з окупованої території. Власне, у Росії, на їх думку, відповідь одна, нас там і немає. Завтра акція продовжиться під міською радою і актив піде на сесію, аби передати свої вимоги. А 14 жовтня хочуть провести марш супротиву. І, власне, якісь акції, і всеукраїнські акції плануються одночасно по всій країні. Але це вже згодом.
Це вже згодом, я зрозуміла. Таке запитання. Тобто це тільки частина їх вимог? Тобто ще планується їх додавати? Зараз вони продовжують щось додавати. Звучали думки стосовно неприпустимості впровадження ринку землі. Угу. Цілком можливо, що перегляд цього законопроекту теж буде викладено в цих вимогах. Ну, власне, те, що найближчим часом відбудеться, це те, що вони звернуться до депутатів обласної міської ради, або ті зверталися вже до вищих інстанцій, аби всі домовленості за формулою Штайнмайера були відмінені. А чому ось вони так вирішили звертатися саме до міської ради і до обласної ради, а не особисто відправляти листа? Ну, власне, ті люди, які зараз представляють їх інтереси, інтереси миколаївців в радах обласній та в міській, вони мають відстоювати інтереси, ну, мабуть, не тільки під час якихось там життя міста, а і на, можливо, навіть на всеукраїнському рівні, і, можливо, колективне звернення депутатів, ну, це буде вагоміше, ніж звернення, наприклад, кількох волонтерів. Я зрозуміла. Ця акція продовжиться. Тобто, от сьогодні вони о 19:00 під Миколаївською обласною державною адміністрацією вони зібралися і будуть стояти всю ніч? Чи все ж таки? Вони не будуть стояти всю ніч. Це я просто про заявку на проведення цієї акції сказала. Власне, щоб збиратися у будь-який час зручний для тих, хто ініціював цю акцію, і не звертатися окремо кожного разу до відповідних органів на те, щоб отримати дозвіл на зібрання, на мирне зібрання, кожного разу мають бути отримані дозволи. Якісь акції на вулиці, вони публічні, вони мають бути з дозволом. Тому заявка і була подана на проведення безстрокової цілодобової акції. Можливо, це моє припущення, можливо, це буде залежати від того, як розвиватимуться події далі, можливо, вони будуть і цілодобовими. Я зрозуміла, Марія. Дякую, що ти завітала до нас. А я з вами прощаюся, шановні глядачі. Гарного вечора, на все добре.